Кожна третя гривня в бюджеті йде на виплату зовнішніх боргів. Політика, яку зараз проводить нинішня влада, це політика фінансових спекуляцій. Не треба створювати робочі місця, не треба інвестувати в інтелект, не треба інвестувати в науку чи в молодь. Достатньо піти купити облігації внутрішньої державної позики під 17% річних, з яких не платяться податки взагалі. Тобто політика фінансових спекуляцій, коли продають облігації, а плати за це кожен українець із власної кишені. Замість того, щоб заохочувати інвесторів, знижувати податки, створювати умови, щоб людям давали роботу і зарплату, і вернути заробітчан. Приходять мільярди, купують цінні папери, і на них, на шару, отримують величезні доходи. Це одна інновація цього уряду. Друга, ніякого, на превеликий жаль, подолання бідності, про яку обіцяв Зеленський, і та влада, яка сьогодні є, на жаль, нема. Тому що неможливо подолати бідність, коли підвищення пенсії за рік наступний усього 130 гривень. Неможливо подолати бідність, неможливо повернути заробітчан за кордон, які виїжджають пошуках зарплат, а людям нашим пропонувати підвищення зарплати менше 500 гривень на рік.